Доля мене привела в 3-ю штурмову бригаду, чим я дуже пишаюся. От. Вона виконує задачі в направленні Бахмута і дуже якісно виконує. От. І хлопці нас радують, постійно радують своїми подвигами. Було важко потрапити, дуже важко. Там дуже ретельний відбор був, от. І треба було показати мотивованість. І так далі. І доля мене привела, і хлопці мені повірили, і дали змогу працювати. Я різноманіття травм від дорожніх пригод, закінчуючи травмами з застосуванням холодної зброї, вогнепальних поранень, дуже багато бачив в своєму житті. Тому для мене, в принципі, то була як підготовка до того, що я повинен зробити. Це приймати участь в визволенні своєї країни. Ми працюємо по протоколам марша, по натовським стандартам. І тому у нас дуже велика злагодженість. От. Ми це відпрацьовували ще на полігоні, коли були. От. Командування уділяло дуже ретельно, ставилось до того, щоб іменно злагодженість була. І на кожному етапі медична служба виконувала чіткий об'єм своєї роботи. Поранений полишає поле бою в тому випадку максимально швидко, наскільки це можливо, навіть під час обстрілів. Його забирають і сіваком, привозять на точку, де передають медикам медичної роти або медикам батальйону. А після цього хлопці перевозять його до нас, надаючи допомогу. Ми надаємо допомогу до госпітальну в повному обсязі і навіть трошки більше. Тому ми постаралися максимально і якісь не втрати, зменшити втрати. От, у нас сама маленька літальність. От, тому що ми використовуємо сучасну діагностику, це рентген обстеження, доплерівські протоколи, УЗІ. От, і інші методи. Зараз у нас з'явиться умова лабораторної діагностики. От, ми використовуємо препарати крові, що дуже допомагає важким пораненням. От. Ну і команда. У нас гарна команда. Так вийшло, що зібралися спеціалісти по різні фахівці. У нас є і травматологи, і поласні хірурги, і урологи. І я, наприклад, судинний хірург. Дуже досвідчена бригада анестезіологів. Працюємо вже більше 8 місяців разом, от, знаємо нюанси роботи, друг другу допомагаємо, ну, як братерство. Працюємо нон-стоп, тобто нема такого, що ти заступив, проробив і пішов десь дихати. Ти повинен включитися в роботу в кожної миті. От. Немає значення, який час, день чи ніч. От. Готовність повинна бути декілька секунд. Я сам заміряв, що я 27 секунд і готов працювати. Приблизно від того, де я знаходжусь, і до забігання 100 пункт я на ходу одягаю ліхтар, от, маску, ліхтар, ну все, що потрібно. І знаю, що ми перемагаємо, я це бачу. От. Це не можна побачити кожного дня. От. Ну, кожен день вводить маленьку частинку до того великої справи. Сказати о тому, що ми переможемо, це апріорі, це всім відомо. Бути щасливими.